застряв. Ось, застряв. А ось тут пройшов уламок, консьєржку відкинуло до стіни. Вона тільки постраждала від порізів. Під час останнього масованого удару рашистів по Одесі крилата ракета впала за 20 метрів від цього будинку. Постраждало 70% квартир. Але головне, кажуть мешканці, що всі вижили. На сходовій клітині й досі кров. Вибуховою хвилею людей, які бігли в сховище, відкинуло на стіни, а у ліфті обірвався трос. Дочка моя була в ліфті, ліфт обірвався, ми її витягали, вона теж постраждала. Поруч із пошкодженим будинком працює представниця районної адміністрації. Такі точки допомоги встановили у місцях найбільших руйнувань. За годину фахівчині зареєструвала 6 заяв на компенсацію. Об'єм пошкоджень фіксується актом, і на підставі об'єму пошкоджень районна адміністрація на банківський рахунок причисляє гроші з міського бюджету. Даємо компенсацію на вікна, на віконні рами і на двері. Для відшкодування більш серйозних втрат доведеться зареєструватися у застосунку «Є-відновлення». Проте компенсувати заміну вікон обіцяють швидко, тож люди потрохи починають ремонт. Складніше тим, хто мешкає у пам'ятках архітектури державного та місцевого значення. За останні дві терористичні атаки в Одесі було пошкоджено 50 історичних будівель. Щоб оцінити завдані культурі світу збитки, їх має оглянути міжнародна комісія. Команда, до якої увійдуть представники ЮНЕСКО, почне працювати за кілька днів. Одним з перших, вочевидь, інспектуватимуть Спасо-Преображенський собор. Адже стіна, на яку припав удар ракети, може обвалитися. Дійсно, дійшли до висновку, що є потреба демонтувати цей правий флігель, тому що він загрожує обваленням. І це та першочергова робота, яку ми маємо зробити, тому що це певна загроза життю людей. Але собор є пам'яткою історії, тому спершу буде експертиза. Ми очікуємо міжнародних фахівців, фахівців ЮНЕСКО, для того, щоб вони зафіксували ці порушення, власне кажучи, знищення культурних пам'яток. Частина з них це будуть українські архітектори, спеціалісти, частина зарубіжні. Після чого ми зможемо, як міська влада, приступити до консервації цих об'єктів. Експертиза дозволить не тільки зафіксувати факт руйнації пам'ятки, а й оцінити збитки. Їх треба оцінювати виключно професійно. Для цього потрібні експертні комісії, які будуть давати оцінку навіть кожному елементу архітектури, який постраждав, чи він був аутентичний, скільки буде коштувати його реставрація. Олександр – краєзнавець, який брав участь у підготовці номінаційного досьє Одеси для ЮНЕСКО. Каже, місцевих спеціалістів, здатних після прильоту ракети, якнайшвидше від'єднати найцінніші уламки від будівельного сміття, вкрай не вистачає. Вибачте, я не мав таких навичок, тому що як історик, у мене ніколи не було необхідності працювати на місцях, куди прилетіла ракета. Вчитися доводиться на ходу. Найближчим часом, каже Олександр, для місцевих експертів проводитимуть спеціальний тренінг. Для того, щоб вони дуже швидко могли, по-перше, проводити першочергові роботи, коли не може заходити, умовно, просто будівельник, а потрібно, щоб заходив реставратор, який буде фіксувати чітко всі елементи, збирати їх окремо, для того, щоб ми потім мали можливість їх відновлювати. Після оцінки збитків за рахунок місцевого бюджету пам'ятки законсервують, аби негода не прискорила руйнацію. Нам зараз треба законсервувати будинок, нам треба задокументувати все, що тут сталося, усі пошкодження. Для цього працюють фотографи. То ми будемо планувати вже реставраційні роботи, але вони дуже великі за обсягом, потребують багато фінансування, дуже кошторисні. Я думаю, що ми все відновимо. Реставрувати та відбудовувати пам'ятки під час повномасштабних бойових дій, кажуть експерти, недоцільно. Проте сподіваються, після перемоги України світ допоможе відновити перлини архітектури в Одесі. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.